займаюся благодійністю, тому що це треба, тому що це важливо, це необхідно, це треба і мені, і людям, яким ми допомагаємо. Серед основних напрямів нашої роботи – це гуманітарна допомога малозабезпеченим родинам, людям похилого віку, дітям-сиротам, тобто інтернатним закладам, дитбудинкам. Благодійність – це я порівнюю з наркоманією, тому що от ми підсаджуємо людей на цю голку благодійності. Тому що коли ти щось один раз зробив хороше, ти вже потім не зупинишся. Активна позиція Марії насправді надихає і дозволяє захоплюватися нею, тому що я інколи дивлюсь і не можу повірити в те, як одна людина може стільки всього встигати в 24 годинах. Благодійність змінила моє життя, тому що ти от, що б ти не робила, ти якось думаєш про те, як комусь допомогти. Ну, тобто, благодійність – це і є моє життя. Я мрію про щастя. Я мрію, щоб кожна людина могла сказати, що вона щаслива. Мені здається, що якщо чим більше людей зможе сказати, що вони щасливі, тим краще буде. І в кожному селі, в кожному місті, в кожній країні, і у цілому світі.